Повсякденна робота американського бізнесмена Дуайта Гіббса, який мешкає у штаті Вірджинія, кардинально змінилась, коли в лютому росіяни розпочали повномасштабне вторгнення в Україну. Він – генеральний директор компанії «Контракер». Більшість їхнього IT-персоналу працюють дистанційно в Україні – у Києві, Львові та Івано-Франківську. Дуайт розповідає, за кілька десятків років у бізнесі це вперше, коли його команда опинилась у зоні війни. Для мене це божевілля – прокидатися щоранку і переживати, чи хтось із твоєї команди не постраждав. Інколи протягом наради хтось каже: «О, тривога почалась, нам треба бігти в підвал». Один із моїх працівників прокинувся вранці від того, що ракета впала поруч з його будинком. Зазвичай у своїй повсякденній роботі керівники переймаються зовсім іншими питаннями. А у моєму випадку зараз це те, про що я постійно думаю. Двайт визнає, постійний стрес впливає на концентрацію працівників, відтак на ефективність їхньої праці. Але наголошує, що прийшов час підтримати людей, які роками присвячували свій час і сили його компанії. Я помітив невеличкий спад в продуктивності та якості роботи, але я це списую на те, що люди працюють в умовах війни. Їх хвилюють долі їхніх родин, друзів. Для їхнього ментального здоров'я це надзвичайно важко. Але вони віддані своїй роботі, мають гострий розум і виконують поставлені завдання. Я не розглядаю зменшення зарплат. Навпаки, дехто з них отримали бонуси через те, що працювали особливо важко в час випробувань, щоб вчасно виконати роботу. Більшість його працівників – айтішники. Деякі з них працюють в компанії вже понад 10 років. Двайт згадує, як до вторгнення рекомендував своїй команді змінити місце проживання. Втім, каже, майже всі вирішили залишитися. Більшість людей в моїй команді – це чоловіки від 18 до 60 років. Зараз вони вже не можуть залишити країну. Але багато з них мають родини, батьків, і залишити країну для них було неприйнятно. Я переживаю за цих людей. У деяких з них маленькі діти. Вайт зізнається, не певний, чи зможе оговтатись, якщо щось трапиться з його працівниками. Якщо ми втратимо хоч одного члена команди, мене це зламає. Не лише професійно, але й особисто. Бо ці люди не просто працівники, ми всі друзі. Я постійно про це думаю. Алекс Каліновський – виконавчий директор компанії Agile Engine, що на Флориді. Він не може стримати сліз під час інтерв'ю. За останні 6 місяців від рук російських окупантів вже загинули 4 його працівників в Україні. Двоє з них були призвані в армію і воювали. Одна дівчина просто у себе в місті пішла по хліб. Бомба впала, і вона загинула. Це сталося в Харкові на початку вторгнення. Ми не чули нічого від неї 2 чи 3 дні, лише потім дізнались. Коли все починалося, наша компанія повідомила співробітникам, що ми підготували план на випадок, якщо ситуація погіршиться. Ми виділили кошти і сказали людям, щоб вони виїжджали зі східних регіонів, на захід країни або в Польщу. Але вони не поїхали, вони не вірили, що це станеться. Тож, коли це трапилось, у багатьох був шок. Перші 2-3 дні було дуже всім важко. Був свого роду хаос. Ми намагалися зрозуміти, хто де знаходиться. Agile Engine працює у 10 країнах світу і має понад 1000 співробітників. З них в Україні 450, більшість з яких мешкає у Харкові, Києві і Одесі. Алекс – засновник компанії, сам народився в Харкові. Емігрував до США в 90-х, заснувавши власний стартап. Вивести працівників до безпечних місць на початку вторгнення коштувало компанії понад $1 мільйон, розповідає він. Ми надіслали понад $1 мільйон на переселення лише в перші 2 дні. Треба було організувати якісь автобуси. Це було важко емоційно. Як сказати людям, залишай позаду все своє життя, але попереду в тебе небезпека, дороги бомблять. І ти все одно повинен їхати, бо тут ще більш небезпечно. Евакуація не завжди проходила успішно, згадує Алекс. Один з наших хлопців евакуював родину і на автобусній зупинці був поранений. Він лежав в лікарні близько місяця. Звісно, ми це все оплатили. Намагаємось підтримувати всіх, у кого є потреба. Обидві компанії – «Контракер» і «Agile Engine» – допомагають фінансово українським волонтерам, теробороні та ЗСУ. Але кажуть, що найцінніше, що вони сьогодні можуть зробити – це зберегти українцям робочі місця, щоб вони могли платити податки в бюджет і годувати свої родини. Звільняти через війну нікого не збираємось. У нас швидше закінчаться гроші, ніж комусь скажемо залишити компанію.
Я сподіваюся, що моїх хлопців не призвуть до війська, тому що вони заробляють гроші і платять великі податки. Найкраще, що вони можуть зараз зробити для України, це продовжувати працювати. Але, звісно, все можливо. І Алекс і Двайт мають тверду впевненість, що Україна в цій війні переможе. Тому навіть не розглядають варіантів залишити український ринок. Одна з компаній навіть відкриває в Україні нові вакансії. Ми насправді зараз шукаємо людей на роботу в Україні. Не можемо дочекатись, щоб повернутися в Україну. У нас там 450 людей, вони зараз розкидані по різних містах. Ми абсолютно готові. Лишилось тільки викинути з країни окупантів. Україна буде звільнена, і люди повернуться додому. Я в це вірю. Клієнти в обох компаніях здебільшого американці. Власники бізнесів запевняють, що більшість клієнтів з розумінням ставляться до ризиків, які несе з собою війна. Кажуть, пріоритет – зберегти життя людей. Бо втрачені гроші можна заробити знову, а людське життя вже не повернеш. Ярина Матвійчук, Дмитро Савчук, Голос Америки.